Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сижу ось так і думаю, так хочеться чогось спокійного, доброго, солодкого і смачного. І от перед вами сливи. Саме про сливи піде сьогодні у нас розмова. Можна дуже багато говорити про історію цього дерева, такого, я б сказала, чудодійного. Але я лише один штрих про використання в медицині і взагалі в народному побуті цих слив, у харчуванні, зокрема. Це такий фрукт, що від багатьох хвороб помічний. Звикли казати люди, які знаються на травах, які вміють лікувати не тільки зіллями, а і фруктами, і овочами, ну і сливи. З лікувальною можливістю мають дуже-дуже-дуже широке використання. А чому? А тому, що вони володіють так. Вони мають в своєму складі вітамін А, В1, В2, В6, С, Е, П, ПП1, ОПП. І одним словом, крім вітамінів, всі майже мікроелементи. Які саме? Магній, марганець, калій, кальцій, йод, хром. Фосфор, до речі, фосфору у сливах набагато більше, ніж у яблуках і грушках. Уявляєте? Тому використовують сливи люди, які страждають і недугами нирок, і коли надлишок жовчі, і коли тиск, і коли болить серце, і коли є ймовірність тромботворення. І самі сливи сприяють природному кровотворенню. І вони також виводять із крові холестерин. І сливи напрочуд багаті різними поживними речовинами. Про вітаміни, про мікроелементи я сказала. І коли їх вживати у висушеному, чи свіжому, як оце ось вигляді, чи у варенні, чи в компотах, повірте мені, здоров'я, звичайно, прибуває. Навіть звичайна сливова гілочка, про це мало хто знає, може у пригоді нам стати. А чому, коли і як? Це може бути сухе листя, може і засушене бути. Так от, якщо в кого рани якісь, і треба, щоб вони швидше заживали, то роблять настій сливовий, і тоді тканину, марлю, бин намочують, прикладають і краще рани заживають. Ось такі вони чудодійні сливи. До речі, дуже-дуже вони допомагають кишківнику і дуже допомагають при закрепах і взагалі, коли надлишок в організмі солі, коли надлишок, коли є навіть з венами щось не в порядку, то теж отакі вони сливи. На різні випадки життя помічні. І споживаємо їх на здоров'я, поки є можливість, поки осінь і поки вони дозрілі. До речі, треба, щоб вони були солодкі, бо якщо вони зеленкуваті, вони не мають того ефекту. Ну ось, розказавши про сливи, прощаюся з вами до наступної зустрічі. Щасливо, шановні!